Один сусід, да, а тут двоє приїжджали машину. Машина трошки повлияла. Отут робили щось. А я була в квартирі на другому етажі. І прямо у стінку туди пішла. Оно в другий етаж стінку залетіли. І потолок. Оце сюди заховалася. Вон і сюди білом, сюди в каліту. Там у мене були фанери, хлопці колись оставили. І то слава Богу, що фанери защитили. Якби не фанери, вікна повибивали. Це мої таблетки. Це постіли.